лупаш. Ти лупашив рашистів досками? Так. Да. А я ножі там. Да ти що? А я їх налякав жорстко. Молодець. Я попитав їх оружія, одійшов десь недалеко і притеж. Сказав, що ви ще не будете, я його застрелю. Та не швидко ушов. І вони тут жили, так, да, виходить, в цьому селі? Ну, можна сказати? Ужас. Да. Пішли, я вам дам вкусняшок. А де батьки ваші? Мама, папа умер. Мама, бабі. Вони з дідами і бабою живуть. Так, вони з дідами і бабою. Давай, набирай. Де в нас антисептики? Треба їх хоч вмити рани ці. У нас красні. У нього вже за це, щека вже повністю. На, чекай, зайка. Слава Україні, хлопці! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Давай, Сурам! Смотри! Когда он ищет, все хорошо. Ты добрый. Руку покажи. Так, покажи. Давай щечку свою. Героям слава! Мої зайці. Героям слава!